Ви дивитеся «Суспільне Полтава». Підписуйтеся на «Суспільне Полтава» у соцмережах. У Полтаві попрощалися з бійцями Олександром Юзуховичем та Олександром Дудником, якими їх запам'ятали рідні. Споживачі Полтава Теплоенерго можуть лишитися без гарячої води та опалення. Коли та чому? У Полтаві сталася пожежа у храмі Української греко-католицької церкви. Які наслідки? Лілія Пола прийшла попрощатись зі своїм чоловіком до Свято-Успенського собору ПЦУ. Сьогодні тут відспівували молодшого сержанта Олександра Юзуховича. Почалася війна, каже, а хто піде захищати? Треба йти. Так він і пішов сам. 48-річний боєць народився та проживав у селі Терешки. Служив Олександр Юзухович у складі 110-ї окремої механізованої бригади на посаді старшого механіка-водія, розповіла Лілія Пола. Добровільно пішов воювати 8 марта 22-го року. І з першого дня по його загибель він все время був на Авдіївському напрямку. Ні в відпустку, ні на ротації, був поранений. Страшно. Що йому казав? Страшно. І хотів жити. Загинув захисник 4 січня 2024 року. Сталося це поблизу Авдіївки на Донеччині внаслідок штурму російських військ, повідомив голова Терешківської громади Віталій Турпідько. Олександра поховали у селі Копили поруч з рідними. У нього лишилися дружина і син. Вчора побратим подзвонив, він від нього за 500 метрів, він навіть не знав. Не чув, ми вчора це общили по відео. Також сьогодні прощалися із 39-річним сержантом Олександром Дудником. Він народився і проживав у Полтаві, розповіла його родичка Тетяна Щербань. Він все время усміхався, він і не жалувався там. Ми так думаємо, що там тяжко, мабуть, ж не легко. Все нормально, і мамі було подзвонено. Мамо, все добре, не плачте, все хорошо, все добре. Відпустку був він, по-моєму, двічі його відпустку пускали, а вже на третій раз він не прийшов. Як повідомила Тетяна Щербань, Олександр пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення Росії. Він служив прикордонником на Донецькому напрямку. Він от добровольцем сам рішив, ні в кого не запитував, сам пішов, прям воєнкомат чи як там воно робиться, сам пішов, такий тяжкий час. Він такий сміливий хлопчик, знаходився в гарячих точках, Авдіївка, Мар'ївка. Так і не повернувся. Як повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування та соцпідтримки Михайло Реген, Олександр помер 10 січня 2024 року поблизу села Кисорічі на Рівненщині через раптове погіршення стану здоров'я. За словами Тетяни Щербань, у нього лишилися мати та сестра. Поховали бійця у Полтаві, де він проживав. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава. Жителі Полтави можуть лишитися без гарячої води та опалення з березня цього року. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив генеральний директор Полтава Теплоенерго Олександр Олексенко. Це, за його словами, через те, що компанія «Нафтогаз Трейдинг» відмовляється укладати угоду на постачання газу за чинною ціною – 7 гривень 42 копійки за кубометр через борги Кременчуцької ТЕЦ, яку прийняли на баланс області 14 жовтня 2022-го. НАК «Нафтогаз», дочірнє підприємство «Нафтогаз Трейдинг», вимагає у нас взяти час боргу на себе. 341 мільйон гривень ці зобов'язання. Станом на даний час підприємство не має договорів з НАК «Нафтогаз Трейдингом». Воно автоматично переведено на постачальника «Останньої надії» 24 гривні за 1000 кубів. 1 листопада був заключений договір з ТОВГК «Трейдинг» у 22-му році без боргів. Вже в 23-му році, коли ми заключали договір на постачання природного газу на опалювальний період 23-24, договір підписано з умовою того, що 31-12 до 31-12 ми передамо цей цілісно-майновий комплекс іншому господарюючому суб'єкту, який визначить Кабінет міністрів. Проте рішення було не прийнято. Підприємство може гіпотетично стати на грані банкрутства.
Як розповів генеральний директор Полтава Теплоенерго Олександр Олексенко, 16 січня мають скликати сесію облради, де депутати виноситимуть на порядок денний звернення до Кабміну та прем'єр-міністра щодо необхідності укладення договору з «Нафтогаз Трейдинг» за ціною для населення по 7 гривень 42 копійки за кубометр, або ж перевести Кременчуцьку ТЕЦ з 1 січня цього року на баланс держави. Ввечері десь в 8 годині я звідси вийшов. Десь близько 10 години мені телефонують про те, що церква горить. У храмі парафії Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви у Полтаві обвуглені стіни, оплавлена люстра та частково знищена покрівля. У ніч на 14 січня сталася пожежа. Почулося від кондиціонера. Вон сьогодні висить. Десь замкнув. Хоча був виключений, не знаю, що там. Таке відчуття було, наче дитина вмерла. Ми тут багато років служили і багато років старалися. Нині у будівлі прибирають залишки облицювання та меблів. Ікони у храмі пошкоджені або знищені, каже настоятель. Вишита іконостас, я думаю, що тут такого на Полтавщині не було більше. Вишивала одна жінка, і моя дружина їй допомагала. Та жінка, Катерина, вона недавно відійшла в засвіти. Вони вціліли, але треба буде їх реставрувати. Вони нам дуже дорогі. Маленьку бібліотечку тут для парафіян користуватися. Ну, все закопчене, його вже використовувати навряд чи. Ікони погоріли. В принципі, нічого не лишилося. Вогонь понад годину гасили 23 пожежників та 3 машини. Загиблих чи поранених не було. Про це Суспільному розповів речник рятувальників регіону Віталій Шкаревський. Коли рятувальники прибули на місце, будівля повністю була охоплена димом густим і вже виходив вогонь назовні. Було вогнем знищено там 10 метрів квадратних перекриття. Також облицювання стін і стелі на площі десь 40 метрів квадратних, також знищена частина там майна, яке знаходилось. А взагалом рятувальники врятували саму будівлю. Причина пожежі наразі з'ясовується. У цій парафії близько 250 вірян. До пожежі вони приходили у храм, зокрема на богослужіння, розповів настоятель. Тут відновлювати вже немає, що тут єдиний каркас металевий. Ми, може, зробимо тут складське приміщення, а будемо будувати церкву. У нас є будинок стоїть поруч, де ми можемо скажити стільки, скільки нам потрібно. Восени зібралися фундамент ставити під нову церкву, але трошки затрималися з тим. Може, нас так підганяється, щоб ми скоріше будувалися. За словами Юрія Кролевського, загалом у Полтаві є 3 парафії греко-католицької церкви. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт. Суспільне новини, Полтава. Полтавка Анастасія Колодяжна принесла до екобуса ртутні лампи. Вони вже не працюючі. І таким екологічним способом я вирішила зробити утилізацію своїх непрацюючих ламп. Я в інтернеті подивилася, де буде екобус, і вибрала для себе зручне місце. Приносити до екобуса можна батарейки, ртутні лампи та термометри. Лампи та термометри мають бути запаковані у гофрокартон чи заводську упаковку. Екобус приймає від населення небезпечні відходи кожного дня по місту Полтава і по Полтавській міській територіальній громаді. З графіком ви можете ознайомитися на нашому сайті Полтавський КТП 1628. Він працює з 9 години, екобус стоїть, і до 5 вечора, крім суботи та неділі. Як розповіла інженерка з охорони навколишнього середовища КТП 1628 Наталія Суїма, протягом 2023 року до екобуса принесли 14 тисяч ртутних ламп, 2 тонни батарейок і 355 термометрів. Протягом 2022-го – майже 17,5 тисяч ламп, понад 2 тонни батарейок, понад 1200 термометрів. Ми зібрали на сьогоднішній день 77 тисяч ртутних ламп. Потім ми зібрали 4 тисячі ртутних термометрів і 13 тонн батарейок. Батарейки ми відправляємо в Румунію на завод по переробці. Чому? Тому що в Україні немає жодного заводу по переробці батарейок. А лампи ми відправляємо на Львів, завод «Боднарівка». Там є переробка, відокремлюється скло, пластик відокремлюється, люмінофор.
Як розповіла Наталія Суєма, небезпечні відходи у громаді збирають із 2019 року. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.